Пані Ганна – мисткиня з Волочиська, називає подільський розпис своїм улюбленим. Ним, каже, була оздоблена бабусина хата. Тепер жінка займається відродженням цього давнього мистецтва. Спеціально на виставку вона створила композицію «Голуб і голубка» на кераміці. Бачите, така парочка, дзьобиками дивляться. Використовувалися крапочки, лінії хвилясті, ягідки, вишеньки. Оце для відродження нашого поділля. В школі ми з діточками теж, я їм ознайомлюю, показую розписи, ми виконуємо композиції. Ще одна викладачка з Волочиської школи мистецтв Оксана Авдикович на виставці презентує картину «Колоскова». Її, розповідає, спеціально стилізувала під подільський розпис. Тут бачите квіти, птахи і жінка, яка колише свою дитину, і пастушка, який надає мелодії цій колисковій. І старалася вести саме такі елементи подільського розпису, які притаманні землі, на якій ми живемо. В експозиції «Скарбів Поділля» понад 70 робіт викладачів та вихованців художніх шкіл краю, каже заступник директора Хмельницького обласного науково-методичного центру культури та мистецтв Таїсія Стан. І додає, організували виставку задля популяризації подільського розпису. Ми знаємо такий розпис, як Петриківський розпис, як наш в області Самчиківський розпис, вже відомий добре Яворівський розпис, а от подільський розпис, він мало відомий, він трохи забутий, і ми хочемо його відродити в нашій області. Виставка «Скарби Поділля» перебуватиме в обласному науково-методичному центрі культури та мистецтва до 15 березня. Вхід вільний. Тетяна Пресикар, Володимир Саприкін та Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр».